На Кіровоградщині зафіксували циркуляцію нового штаму коронавірусу «Омікрон». Про це повідомила київська референт-лабораторія. За минулу добу в області виявили 511 нових випадків хворих на ковід. З початку пандемії це локальний антирекорд захворюваності. Серед інфікованих найбільше людей віком від 30 до 65 років. Занедужили в тому числі 45 дітей і ще 6 осіб померли. Загалом коронавірусом хворіють вже більше 5 тисяч пацієнтів. Різкий стрибок захворюваності в області епідеміологи пов'язують із циркуляцією омікрону. Саме він спричинив 95% усіх захворювань. У решти недужих виявили дельту. На відміну від інших штамів, омікрон протікає в легкій формі, проте є заразнішим і швидше передається. Інкубаційний період становить лише 3 доби. Він, за інформацією фахівців, абсолютно однаково вражає всі вікові категорії, зокрема і дітей. Основні симптоми омікрону – головний біль та біль у горлі, нежить, чхання та втома. Рідше – лихоманка і втрата нюху або смаку. Водночас проти нового штаму ефективні всі види вакцин, кажуть епідеміологи. Навіть якщо пацієнт чи людина захворіла на COVID-19 і вона вакцинована, захворювання протікає в легшій формі, ризик госпіталізації, ризик реанімаційних заходів значно знижується.